Детектив на вечірній дорозі. Столична аварія. Аж трьох машин загнала копів у глухий кут. Двоє учасників звинувачували одне одного, третій відмовчувався. Та з уривків фраз Володимир Мельник зміг зрозуміти, що сталося на засипаному уламками машин шляху. Аварія на столичній Великій Кільцевій. Водійку «Опеля», яка змінювала смугу руху, наздогнав водій «БМВ», у якого, в свою чергу, врізався водій «Міцубісі Паджеро». Версії автопригоди від учасників аварії. Автоледі, що за кермом майже 8 років, своєї провини в тому, що сталося, не вбачає. Молода жінка вважає, причина ДТП в перевищенні швидкості керманичами позашляховиків. Ехала по третій полосі, хотіла перестроїтися на четверту. Но я прижалась і по четвертій полосі вискочила машина. Я притормозила, тому що я розуміла, що я не успію перестроїтися, я його пропустила. І ви збиралися зробити маневр, розворот, так? Ні, я збиралась перестроїтися з третьої полоси на четверту. Но по четвертой полосе летела машина на огромной скорости. Я притормозила, и меня ударили. «Опель» розвернуло так, наче він почав маневр розвороту. Водій новенького «Бімера» припускає, жінка і збиралася розвернутися. Дівчинка з правого крайнього ряду вирішила піти на розворот. Крайнього правого чи третьої смуги? Ну, от це яка середня. Ми вже, коли вона по факту посреди дороги виїжджала, себе стала, я по тормозам, ну, і уходити вправо, заділи, і ззаді мене машина, водитель «Міцубісі» догнав. Все. Тобто вона взагалі от просто говорить, щоб типу, її хтось підрізав, ніхто не підрізав, вон камера, все видно. Тобто просто-напросто вирішила собі переїхати на розворот. А от водій «Міцубісі», який завершив аварійну композицію, врізавшись у БМВ, коментарів чомусь уникає, хоча й міг би доповнити розповідь колег невдах. А ви кілька слів, щоб ми почули вже. А що, що, ну так десь вам ні? Чоловік каже, відеокамера на електроопорі буде найоб'єктивнішим свідком того, що сталося. І копи, яких на місці пригоди чекають уже понад 2 години, зрештою справедливо та аргументовано розберуться, хто винен.